Конотопці зібрались біля пам'ятника Тарасу Шевченку вшанувати 103-ю річницю від дня проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Колись давно наші українці виявили бажання всі разом бути цілісною Україною. Але проголошений колись акт злуки, на жаль, для них став лише початком боротьби за вільну і незалежну Україну, за створення держави. Тієї, мабуть, держави, яку ми маємо сьогодні, або докладаємо зусилля, щоб її зробити такою. Ми знаємо, що відбувається зараз на територіях нашої країни. Ми кожного дня підтверджуємо світу, що ми сильна, незалежна, соборна Україна. Слава Україні! Героям слава! Молитву за Україну проголосив настоятель одного з конотопських храмів та закликав українців до єдності. Хочу побажати, як священник, щоб ми були в єдності. Немає значення, якої там політичної партії, але ми повинні бути в єдності і берегти свою Україну. Квіти від конотопців до підніжжя монументу Кобзаря, який понад усе мріяв про соборність українських душ. Далі містяни з'єднались у символічний живий ланцюг та підсвітили вечірнє небо ліхтариками. На честь 103-ї річниці Дня Соборності України розгорнули 50-метровий український прапор. А ми, наші браті українці, визволимо, а ми нашу славу Україну герой знесемо.